Я доручив Міністерству юстиції України провести перевірку всього складу Державної фіскальної служби України. І з'ясувалось, що 42 вищого керівного складу Державної фіскальної служби це податківці і митниці, які працюють в центральному апараті, підлягають негайному звільненню. Ще 15% вищого керівного складу керівництва Державної фіскальної служби в областях також підлягають звільненню. Акт переданий керівнику державної фіскальної служби в понеділок. Всі ці люди повинні бути звільнені.